8 годин. Дарфен допомагає перемагати біль. Від Дарниці. Твоя шкіра потребує зволоження? Спробуй гіалуронову алоє сироватку від Гарнє. Концентрована сироватка наповнює шкіру вологою до 10 шарів, зміцнює захисний бар'єр та зволожує. Гіалуронова алоє сироватка. Доповни гіалуронову алоє рутину для додаткового зволоження. Від Гарнє. Природно. Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років. Тата, а що таке пшик? Пшик – це секретна зброя справжніх піратів проти нежиттю. Ось тобі пшик для маленьких піратів. Пшик – і ні, знову дихає. Пшик до насика, сопельки з насика. Не кажіть мені, що це неможливо. Ренержі HCF Triple Serum. Три потужні інгредієнти в одній дозі сироватки потрійної дії. Відновлює шкіру рівень за рівнем. Пружність. Зморшки. Пігментні плями. Сироватку додають до свого ритуалу 9 з 10 жінок. Відкрийте для себе ефективний дует для відновлення шкіри обличчя. Ланком. Антибіотики впливають на мікрофлору кишечника та можуть викликати діарею, здуття, дискомфорт у шлунку. Лактіалі Жерміна попереджає небажані ефекти антибіотикотерапії. Коли антибіотик, тоді лактіалі Жерміна пробіотик. Згідно з інструкцією для медичного застосування, Назуферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей – Назуферон краплі, а для дорослих – Назуферон спрей. Як завжди, після літа та стресів, волосся знову випадає. Біотин Волвіт активно живить волосся зсередини, стимулюючи ріст та зменшуючи випадіння. Біотин Волвіт. Якщо хочеш здивувати навіть свою перукарку, Волвіт. Запитуйте в аптеках та не погоджуйтесь на замінники. Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого. Зубишки не видно. Як ви усміхаєтесь, коли Київстар знов ловить? Радієте тому самому голосу? Разом чекаєте, поки з'явиться світло. Дивити ще один відосик, або як працюють ваші донати. Пишете «Скоро побачимось». Як ти? Чи в магазин зайдеш? З вишки всього не видно. Але від цього не менш приємно. Зберігати зв'язок між вами. Київстар. Назустріч перемозі. Дамо відсіч циститу. Орлесан починає діяти з першого дня прийому. Знімає запалення, полегшує сечовипускання. Орлесан. Бай-бай, цистит. Життю привіт. Таємна сніданка. Прем'єра у неділю 22 на СТБ. В магазинах «Укрзолото» стартувала чорна п'ятниця. Обирай, якою ти будеш сьогодні. «Укрзолото» створено для тебе. Даруй усмішку світу. Просто кохай. Тримай серце відкритим. Щодня, щохвилини. Цінуй прекрасно. Золотий рік. Почуття прикрашають. Не готуєш стрекінбок? Тобі прокидається шеф. Можна бути шефом, але готувати я шеф. Стрекінбок. Пакування змінилось, але безмежна турбота та ніжність всередині незмінні. Волошкове поле. Традиції та любов. Наступної суботи суддів не буде. Абсолютна влада і повна самостійність на кухні. І учасники отримують право. Ага. І наскільки це чесно, вирішать. Ага. Справжні судді Мастер-шеф. У 19:00 на СТВ. Маленькі пружні шампіньйони, ніжна кукурудза, спритний зелений горошок, міцний хрумкий огірочок та соковитий ананас. Шампіньйон. Тут гроші на хабар приймають. Банер. Кажеш, служба вдень та вночі? Мені без тебе самотні. Іди краще злочинців шукай. Дільничний з Диверзе 3. 21 листопада о 8 вечора на ICTV2. Дивись на СТБ. Плюс українських зірок доводять, що сила українців не має меж. Неймовірна правда про зірок. Новий сезон у суботу о 9:30 на СТБ. Добрий ранок. Починається. Як наші бійці заварюють каву в окопах. Синергії на кожен день. Як весело живуть українці у повсякденному житті, незважаючи на обставини. На шляху до перемоги. Не забувайте. Ранок у великому місті. З вівторка по п'ятницю о 7:00 на СТБ. Усі ми мріємо про ідеальне кохання. А як щодо реального життя? Що робить він? В нас не було ні поцілунків, ні обнімашек. Я сказав, давай одружимось. І вона шоу! Ура!
всю п'ятницю у 22-й на СТБ. Ну скажи мені, невже нікого достойного біля моєї красуночки нема? Юна закоханість не завжди прекрасна. Сьогодні о 20-й дивись нові серії на СТБ. Чому ви хочете, аби ваша дитина була вундеркіндом? Восьмимісячний малюк днями вивчає астрономію. Ми вчимо з ним планети. Дитина залишається сама вдома. З 4 років. Один. Так. У дні прем'єра на СТБ. Деквадол знищує більшість бактерій, що спричиняють біль у горлі. Деквадол лікує та полегшує біль у горлі. З понеділка по четвер на СТБ.